Не хрестоматійний Шевченко. Така тема дня у день народження великого кобзаря. Вітаємо. Про невідомі факти з життя Тараса, які відкрились на Хмельниччині. Чи належно ми цінуємо пам'ять про генія українського народу? Про це поговоримо із головою Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» Зоєю Діденко. Мої шанування. Вітаю вас, Олено, вітаю вас, шановні глядачі. Чи такою вже й убогою була насправді хата Шевченка? Про що довідався він на Поділлі? І які гілки генеалогічного дерева роду Шевченка досягли Хмельницького? Зоя Олександрівна, сподіваюся, ви допоможете розкрити нам ці та інші питання. Якщо зможу, до ваших послуг. А скажіть, будь ласка, на якому етапі у ваше життя прийшов Тарас Григорович Шевченко? Якщо ви думаєте, що зі шкільної лави, то таки прийшов, але прийшов Тарас Шевченко уже аж дуже якийсь такий спрощений. Садок Вишневий коло хати – це фантастика. Мені 13-й минало – це біографія. Але всю велич Тараса Шевченка мені Господь благословив пізнати тоді в Державному музеї Тараса Шевченка в Києві. Тепер це Національний музей Тараса Шевченка. Отже, якщо я час від часу при аудиторіях більших чи менших, чи от вам, шановні глядачі, кажу щось таке, що викликає у вас сумнів, і ви, може, десь трохи з недовірою так на мене дивитесь, то не сумнівайтесь. Я хоч і романо-германський філолог, але Тараса Шевченка, його життя і його велич, і його геній, який, Тарас Шевченко – це наше все. То не сумнівайтеся. От незнані факти з життя Шевченка, як ви їх розкриваєте? Лише з архівів? Незнаних фактів життя Тараса Шевченка, шановне товариство, і ви, пані Олено, більш ніж достатньо. Тому що Шевченка ми знаємо дуже мало. Ми знаємо Шевченка якось, вибачте мені так, своїм убогим розумом і однобоко. Колись нам нав'язували знання про Тараса Шевченка, що він революційний демократ, що він такий бідака із бідак, ой, кріпаки, ой-ой-ой, ми тільки ойкали, ми плакали. А потім, як виявляється, чекайте, люди добрі, Тарас Шевченко був одним із найосвіченіших людей тодішнього часу, я навіть не скажу Петербурга, бо Київ – це була провінція, а тої самої російської, московської імперії. Чому ми завжди бачимо Тараса Шевченка? От я вам кажу, Олено, уявіть собі Тараса Шевченка, і перед вами кобзар постає в смушевій шапці, в кожусі, на свої 47 виглядає, як на 77. Слухайте, а Тарас Шевченко ввів в обіг української мови таке англо-французьке слово, як дендизм. Тобто Тарас Шевченко був денді, він гарно одягався, він був дуже культурною особистістю. Я не втомлююсь про це говорити, от як його Карл Брюло, великий Карл, запрошував на великосвітські бали в Петербурзі, то там черга із цих пані-панночок вишиковувалася, щоб потанцювати вальс чи щось, якийсь інший танець із колишнім кріпаком. Чому було так? Тому що Тарас Шевченко мав, я не можу про Тараса говорити у минулому часі, от Тарас Шевченко, він має таку харизму, він має такий, таке щось, що не має ніхто. Хтось колись дуже правильно сказав, що зі з'явою Тараса Шевченка всі геніальні стали за ним і нікого ще попереду. То ця геніальність не тільки в кобзарі, хоча це найперше. І я знову ж таки не втомлююсь повторювати, що ми дуже щасливі люди, ми маємо національну Біблію, і це Шевченків кобзар. Але нам Шевченком пощастило, а Шевченку з нами не дуже. Бо зараз я вам процитую самого Тараса. Вже стільки літ минуло, як написав я кобзаря,
Ніхто й не гавкне, й не лайне, неначе не було мене. Тарас Шевченко, я не боюсь повторитися, дорогі наші слухачі, це наше все. І це не тільки, знаєте, у 9-10 число, 9 числа традиційно, це добре, що і влада, і ми всі йдемо до пам'ятників Тарасу Шевченку. Але впустіть Шевченка в свою душу, в своє серце і в свій розум. І тоді ми всі побачимо, що ми маємо такий, такий скарб неоціненний, який ми знайшли отут на землі. Бо це духовний скарб. Це гармонія, ні з ким не зрівнянна, і немає більше ніхто з народів на всій планеті Земля немає такого, як Тарас Шевченко. Бо ніхто, крім Тараса Шевченка, не прорік нації. Отже, ми з вами в Тарасі Шевченку вмонтовані, народжені. От тільки, якби душа його на нас не сердила, що ми так його сприймаємо якось так більш ніж просто. Це неправильно. Зоя Олександрівна, ви не випадково принесли із собою кобзарі. Це, напевно, якісь особливі примірники? Так, це особливі примірники Тарасового кобзаря. Це із читальні Народного дому Хмельницької просвіти. Я хочу сказати, шановне товариство, що отаким був перший кобзар Тараса Шевченка, видрукуваний в одній із найкращих приватних друкарень Петербурга. Отаким він був, куди ввійшло лише 8 творів, 1000 примірників. Дуже дорого коштував цей кобзар. Один карбованець сріблом, але розійшовся моментально. Мало було народові тієї тисячі примірників Тарасового кобзаря. Бо народ український завжди прагнув, і зараз, як ніколи, прагне Шевченкового слова. Бо це наріжний камінь якраз національно-патріотичного виховання. І молодих, і малих, і старих, і всіх. Так от, народ хотів слово Тарасове. І тоді почали Шевченків кобзар, оцей от малесенький, переписувати. І знайшовся в 1861 році студент Харківського політехнічного університету Гнилосиров Василь, який потім був першим охоронцем на могилі Тараса Шевченка. Так от, як йому вдалося, стільки йому вдалося зібрати переписаних оцих листочків? Він їх шив. І от тут перед вами теж унікальний кобзар. Кобзар 1861 року, переписаний. Ніхто тих людей не брав за горло і не казав, нате вам гречки чи 200 рублів, перепишіть і розповсюдьте. Не було такого. Я ще вам хочу показати, і вже роблю це з великим задоволенням. Ви подивіться, яка малесенька, гарнесенька книжечка. Отак в кишеню поклав і не видно. І люди, які мали оцей кобзар, а в основному це була якась там хвиля, мабуть, це друга хвиля української еміграції була. Ви знаєте, що люди не можуть без кобзаря, як і без святого письма. А як його було перевести? А не дозволяли. А митниця, а кордони? Тоді не хто інший, як наш з вами знаменитий Михайло Драгоманов в Женеві, у Швейцарії, вирішив видрукувати отакий кишеньковий кобзар. Йому 10 березня, пані Оленочко, буде демало небагато, 140 років. І з того дня, як він у Швейцарії побачив білий світ. Подивіться, будь ласка, який кобзарик. Тут лише 20 творів. За браком часу не буду вам розповідати багато про цей кобзар. Приходьте в Народний дім просвіти, все до ваших послуг. І побачите, ще раз відчуєте всю ту Тарасову велич, яка охопила українців і неукраїнців усього білого світу.
Зоя Олександрівна, і вже більше до наших днів і до Поділля. У Хмельницькому жив Олександр Відоменко, нащадок Шевченка по лінії молодшого брата Тараса Шевченка Йосипа. Він дослідив генеалогічне дерево шевченківського роду від 17 століття і фактично до наших днів. Зоя Олександрівна, ви, напевно, були знайомі з Олександром Відоменком? Ой, ми були з ним дуже добре знайомі. Він часто приходив в народний дім, він зустрічався із учнями, із вчителями саме в світлиці нашого народного дому. Світла йому пам'ять, був дуже достойний чоловік і дуже багато зробив для того, щоб, знову ж таки, ми всі більше знали про Тараса Шевченка. Олено, я посмію сказати, та й ви сама це знаєте, як і наші шановні телеглядачі, кожен з нас приймає Тараса Шевченка під своїм кутом зору. Хтось з цим погоджується, хтось не погоджується. Ну, Шевченко від того не зменшується у своїй величі, але віддаємо належне світлої пам'яті Олександру Відоменку. Він дуже багато по життю потрудився для того, щоб, ну, показати нам теж іншого, не хрестоматійного Тараса Шевченка. А от син Олександра Андронікувача, Віктор Відоменко, композитор і звукорежисер, нерідко ми з ним бачимося на Поділля-центр, і він поділився деякими спогадами, ті, які переказували йому. Давайте послухаємо. З задоволенням. Бабуся розказувала, бо її батько навіть Шевченка бачив ще живим, він маленьким був, це його був внук фактично. Він приїжджав, його стриг, це батько їй розказував, вона вже і нам розказувала. Ну, а потім ми жили якраз в Моринцях, в тому селі, там і багато людей це все пам'ятали. Батько дуже цим перейнявся. Він дослідив, що вони не такі вже були бідні, як радянська влада змалювала, хотіла показати, що це такі були нещасні кріпаки. Вони зліпили ту хату в селі Шевченково, якої не було насправді. Це вже була така, як ідеологічна зброя. От як погано жили селяни, а вони, його вся рідня, вони чумакували там і були доволі там. Він навіть знайшов десь малюнок тої хати справжньої. Зоя Олександрівна, думаю, ви маєте що доповнити, бо у просвіті ж постійно досліджуєте от невідоме про Кобзаря. Ну, а як же? І ми дуже тісно і по-дружньому, і дуже продуктивно, дозвольте, я так скажу, співпрацюємо із нашою землячкою, яка є науковим працівником. Дуже довго вона була науковим працівником Національного музею Тараса Шевченка і віддала хатою Шевченка на Пріорці. Це Надія Григорівна Наумова. Вона нам дає, ну, теж такі унікальні матеріали, і друковані, і фотографії. От що стосується якраз до подільського періоду життя Тараса Шевченка, і такий був, я хочу показати ось оцей такий скромний папірчик. Але оце, шановне товариство, таким був почерк самого Тараса Шевченка. А чому ми це зберігаємо в Народному домі просвіт? Ну, зрозуміло, що це відбиток. Всі оригінали знаходяться в архівах Національної академії наук. Тому що це розписка, на швидку руч написана. Розписка в одержанні 150 рублів сріблом. І куди, ви думаєте, пам'ятаєте, що якраз на відрядження. А куди відряджався Тарас Шевченко? На Поділля. Оце якраз отут все це і зафіксовано, і документовано. Ну, але це вже тема іншої розмови, Тарас Шевченко на Поділлі. У нас і фільм, до речі, є от, про світі. Дуже хочеться показати фрагмент цього фільму, тому що для нас, подолян, особливо важливий період цей життя Тараса. 32-річним він був на Поділлі десь тиждень, так? Так. І ви згадали про фільм, давайте фрагмент все ж таки подивимось. Ой, з задоволенням. Ми восени таки похожі, хоч капельку
на образ Божий. Вочевидь спадала на думку молодому чоловікові років 32, який із Києва добирався до Кам'янця-Подільського. То був Тарас Шевченко, дипломований художник і відомий поет. Осінь 1846 року на Поділлі щедрою рукою розкидала свої розкішні барви. Зоя Олександрівна, що особливо цінного дізнався Шевченко на Поділлі? Тарас Шевченко на Поділлі дізнався для себе багато цінного і потрібного. Він зустрічався з багатьма людьми. І священниками, і з працівниками історичного факультету університету тодішнього в Кам'янці-Подільському. Він зустрічався із чоловіком, якого знав ще по Києву. Це знаменитий фольклорист, давайте скажемо. Так і взагалі достойний український чоловік Петро Чуйкевич. І свідченням тому, що Тарас Шевченко був якраз у Кам'янці-Подільському, а значить в Подільській губернії, є те, що саме у зошит Петра Чуйкевича Тарас написав, що пісня «Пливе щука, скременчука» і ще там деякі пісні, і написано «В зошит Чуйкевича записано рукою Тараса Шевченка». А тому, якщо у когось виникають сумніви, чи Тарас тут у нас був, чи не був, то нехай ці сумніви розвіються, тому що Тарас таки був. Тиждень він був у Кам'янці-Подільському. Потім він повертався з Кам'янця-Подільського в Житомир, от уже і через Ушицю, через Проскурів, Меджибіж. Отже, якщо він в щоденнику написав, що «я Поділля і Волинь проїхав вздовж і впоперек», ну то будемо вірити самому Тарасові. У ці шевченківські дні у нас на Українському радіо транслюється постановка із книги Ніни Шмурікової «Квіти Кобзареві». Ми підгледіли робочі фрагменти запису радіостудії. Давайте подивимось. Подолав я, світе, далеку дорогу. Вибігли зустрічати яблуні й вишні. Ось і рідна хата. Слава, слава Богу! За цю щиру ласку дякую, Всевишній. Побачив двох хлопчиків, дітей брата Микити, а вони злякалися, подумали, що якийсь пан, кинулися утікати. Дітоньки, куди ж ви? Прокопе і Петре! Полякались, видно. Свій я, діти, свій. Треба постояти. В серці щось затерпло. Хто ж би сподівався зустрічі такій? Побачивши незнайомця, ідуть на шевченківське подвір'я сусідки – баба Лемарка і баба Боровичка. Хто це у обійсті? Щось я не пізнаю. Повтікали діти. Це якийсь панич? Сусідки підходять до Тараса. Паночку, нікого поки що немає. Що ж, то хоч бабусю діточок поклич. Голосом щось схоже. Чи не ти, Тарасе? Цей фрагмент із книги «Квіти Кобзареві», вона вийшла минулого року. Ось це написана така не дуже велика постановка на 4 дії, за назвою вже видно 4 етюди. Так, щоб могли ставити і школярі, фактично для молоді написана, для драмгуртків. Я українка, і в нас у серцях у всіх палає цей образ, дитинства він є. І ще навіть якийсь містичний такий момент є. Мені приснився сам Шевченко. З'явився пам'ятник, весь так, як буває пам'ятник, заштукатурений золотою фарбою. Став неподалік від тієї дороги, де я стояла, побачивши його. І раптом почало оце все осипатися, ця штукатурка пам'ятника. І просвітилося живе обличчя. Оце от живе обличчя, от живий Тарас, наскільки він нам сьогодні потрібен?
Я тут, слухаючи шановну Ніну Миколаївну, не можу не сказати, що вона направду дуже, дуже талановита поетеса, вона справжня просвітянка, і от по своєму, на своєму життєвому шляху вона якраз оцю доріжку Тарасову вибрала, їй це дуже вдається, Бог їй на поміч. Але тут я ще згадала геніальну нашу поетесу сучасності Ліну Костенко. Ви пам'ятаєте? Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Оце вам Ліна Костенко відповідає на ваше запитання. Тарас Шевченко для нас і совість, і закон. І якби ми всі дружно хором, хоча б 9-10 числа відкривали Кобзар в своїх родинах, як святе українське письмо, повірте мені, і жити би у нас би було легше, і краще, і веселіше. І ми би пам'ятали Тарасове і здійснювали: обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю, може б і війни на сході не було. Тарас Шевченко потрібен нам завжди. Я знову ж таки не боюсь повторитися, бо Тарас Шевченко – це наше все. Це така грандіозна, геніальна особистість, бо ну, більше я не знаю таких взагалі на обширах планети. Ну, насправді ми вже згадували про дослідження просвітянами творчості і невідомих сторінок життя Шевченка. І здебільшого всі ми ще зі школи, навіть в університетах, чули про тих шевченкових друзів, які викупали його скріпацтва, ну, ще, можливо, про деяких, а ви відкупали невідомі факти із життя 10 його друзів і видали книжку. Це до 200-річчя народження Шевченка, так? Так. Вдалося нам, от, дякуючи благодійникам просвіти, видрукувати таку Тарасову книжку. Бо яка це така є дуже, дуже давня чиясь примовка? Так? Кажуть, свита робить короля. Так? А так чи інакше, вплив оточення на Тараса Шевченка таки був. Тут я знову ще згадаю одну примовку. На духовному рівні подібне притягує подібне. На матеріальному рівні оці полюси, плюс і мінус, вони відштовхуються. Тарас Шевченко притягував до себе таких достойних людей, знаних не тільки в тодішній імперії, а й далеко за її межами. І ці люди до кінця були йому вірними. Ой, я зараз, як буду розповідати, ефірного часу не вистачить. Але в одному із листів до Михайла Щепкіна, вірного і щирого друга Тараса Шевченка, сам Тарас написав: «Який я щасливий тою нелицемірною дружбою». Оцей, декілька цих слів ми і винесли на обкладинку, так назвали книжку. А тому я і вам, Оленочко, бажаю друзів нелицемірних. Дякую вам щиро. От на Хмельниччині майже 1500 населених пунктів, а пам'ятників Шевченку, як повідомили нам у краєзнавчому музеї, всього 44. Це серед них і меморіальні дошки. От про що це свідчить, як вважаєте? Це свідчить про те, що, ну, що ми знову ж таки завинили перед Тарасом. Я не люблю і не сприймаю, як кажуть, ой, та ці пам'ятники, та забронзовілий Тарас Шевченко. Почекайте, люди добрі. Є така категорія людей, яка живе не тільки духовним світом і генієм Тараса Шевченка, і має перед собою кожен день один із його прекрасних автопортретів, і чи читає Кобзар. Але якщо стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, до речі, на сьогоднішній день на всій планеті Земля, по всьому, ну хоч і давно вже не білому, але світові,
1347 пам'ятників Тарасу Шевченку нікому більше немає. Якщо люди хочуть поставити пам'ятник Тарасу Шевченку, скажу коротко, Тарас Шевченко без цього обійдеться. Але ми не можемо обійтись, тому що щоденне нагадування про присутність Тараса Шевченка в нашому житті, от вона і проявляється в матеріальному такому прояві. Хай будуть пам'ятники, і хай їх буде більше, бо 44 – це дуже мало для Хмельницької області. А ті, хто жив у Проскурові, сучасну вулицю Шевченка ще пам'ятають як бульвар Шевченка. І краєзнавець нам нагадає, яким він був. Цікаво. Теперішня вулиця Шевченка з'явилася в нашому місті в 1888 році. В той час проклали трошки раніше залізницю, і якраз вулиця від центру міста до залізничної станції отримала назву Велика Вокзальна. Але в 1919 році, якраз в роки Української революції, Велику Вокзальну перейменували на честь Тараса Григоровича Шевченка. І відтоді вулиця носить назву Шевченка. На той час вона мала вигляд бульвару, тобто посередині була зелена частина, тобто росли дерева. І в такому вигляді вулиця існувала до початку 1980-х років. Коли в 1981 році вирішили вулицю Шевченка розширити і бульвар демонтувати, зробили це для того, щоб саме ця вулиця стала основною магістральною, по неї потім проклали тролейбусну лінію. А півроку тому до Хмельницької міської ради надійшла петиція про відновлення бульвара Тарасу Шевченка в обласному центрі у його первинному вигляді – з зеленими насадженнями, класичними ліхтарями, вуличними меблями. Автор петиції Роман Федик наголошує, що вулиця, яка пов'язує залізничний вокзал із центром міста, має бути взірцевою і привабливою для хмельничан та гостей міста. Але петицію підписали 136 осіб із 500 необхідних. Чи має значення, як виглядає вулиця, іменована Шевченком? Як на мене, то я так думаю, що це не тільки моя особиста думка. Звичайно, це має дуже велике значення, бо сам Тарас Шевченко має значення для нас з вами, незрівнянне, ні з чим не порівнянне і взагалі фантастично планетарне. Я підтримую. Дуже шкода, що я не знала, що є така петиція. І я би підписала, і члени просвіти би підписали. Але я зараз згадую світлої пам'яті Хмельницького міського голову Михайла Костянтиновича Чекмана. І скажу вам, шановні глядачі, і вам, Оленочко, яка була мрія у нього. От він так собі мріяв і так він собі бачив. Таке, що це бульвар. Але не такий класичний бульвар, так? Нехай це буде, бо таки магістраль. Але якби хоч на один метр, не треба більше, зробити отаку доріжку, куди привезти землю чи камінчики. Я не знаю, це будівельники знають. І висадити там квіткові кущі і квіти. Або отак засіяти травою, отакий шевченківський газончик. Я як зараз пам'ятаю, як казав Михайло Костянтинович, оце був би такий шевченківський газончик, траву би підстригали. А де-не-де там отакі от квіточки. А я пам'ятаю, як зараз сказала Михайлу Костянтиновичу, з нашою загальною суперкультурою, як машина би проїхала по квіточках, а він сказав би, ні. Бо якби бачили таку красу, то не піднялося колесо машини по такій красі переїхати. Це було просто, як каже сучасна молодь, супер. Зоя Олександрівна, я вам дякую, що ви завітали, дякую, що поділилися своїми роздумами про Тараса Шевченка, а глядачам нагадаю, що про нехрестоматійного Шевченка ми спілкувались у темі дня із головою Хмельницької міської просвіти Зоєю Діденко. А уже дякую вам, Зоя Олександрівна, ще раз. Дякую вам за увагу. Читайте Шевченка,
Любіть Україну, а Україна без Шевченка – так це й не Україна. А вже з понеділка ми повернемось до тем буденних, тоді і зустрінемось.